вакциновані і невакциновані діти і в минулому році, і в позаминулому році, і в позапозаминулому році навчались разом, і ніяких трагедій не було. Але перше, що я хотіла би сказати, що безперечно вакцинація, ви мене чуєте? Так. У мене зв'язок обривається. Алло, алло. Пані Олю, ми вас добре чуємо, продовжуйте. І бачите мене? Так, і бачимо, і чуємо вас, і наші глядачі теж. Чудово. Вакцинація вкрай потрібна. Тобто я не ставлю під сумніви те, що необхідно вакцинуватися. Питання інше. Вакцинація дає гарантію, що дитина не захворіє? Ні, не дає. Будуть хворіти і можуть хворіти на інфекційні хвороби і на кір в тому числі і вакциновані, і невакциновані діти. Є одне надзвичайно цікаве питання. Що насправді дає єдину 100% гарантію імунітету? Це не вакцина. 100% гарантію захисту дає хвороба, яка вже перенесена, тобто власно створений імунітет. І якщо дитина перехворіла на кір, але вона не вакцинована, чи можна заборонити їй йти до школи? Ніякій мірі не можна, тому що у цієї дитини достатня кількість імунних тіл, і вона не захворіє, вона не несе ніякого ризику. На сьогоднішній день, за час вже епідемії, яка, на жаль, не була зголошена Міністерством охорони здоров'я, в Україні перехворіло понад 100 тисяч дорослих дітей. Якщо вони були не вакциновані, у них створився 100% імунітет. 100% гарантія, що ці люди більше не захворіють, навіть якщо вони не були вакциновані. Дивіться, але є тяжкі хвороби, такі як дифтерія, наприклад, де смертність 1 до 10. Ми не можемо собі дозволити всі повально хворіти дифтерією, не вакцинуючись, аби мати імунітет і при цьому жертвувати кожним десятим хворим. Вибачте, ми з вами в якомусь іншому просторі знаходитесь. Я ні в якому разі не говорю про те, що не потрібно вакцинуватись. Я говорю про те, що вакцинуватись потрібно. Але Міністерство охорони здоров'я не врахувало велику кількість особливостей. Вакцинуватись потрібно. Є ті діти, яким протипоказана вакцинація. І таких дітей не можна вакцинувати. Так, але їх і не змушують вакцинуватися. Це є ті невакциновані, які мають протипокази. До чого тут ви кажете, що міністерство не врахувало? Сформулюйте, будь ласка, ваше запитання. Ви кажете, що Міністерство охорони здоров'я не сформулювало позицію про дітей, для яких заборонено вакцинування, бо є протипокази. Але так не є. Дітей, які мають протипокази, не вакцинують. Ви мене не почули. Почуйте мене, будь ласка, трошки більш уважно. Я зараз говорю про те, що якщо дитина перехворіла на кір, вона має 100% імунітет від кору. І ця дитина не є небезпечною. Якщо дитина перенесла щойно кір і у неї є довідка, то міністерство має врахувати перенесену хворобу на кір, а зарахувати її як вакциновану дитину. Навіть пані Ольго, я вас почула, але от те, що казала моя колега, а якщо невакцинована дитина не перенесла легко кір, а перенесла його з ускладненнями? Так. Ну, то тоді теж треба, щоб ця дитина й далі була невакцинована, бо вона вже його перенесла? Дивіться, я не чула, що говорила ваша колега. Ще раз наголошую, якщо дитина вже перенесла кір і вона не була вакцинована, вона має 100% імунітет від кору. І цю дитину обов'язково потрібно вакцинувати проти інших хвороб, про які, на жаль, ми сьогодні не говоримо. Дифтерія, поліомієліт – це те, де сьогодні у нас менше, ніж 45% вакцинація суспільства. Про це потрібно. І ви, так, і експерти в нашій студії кажуть про те, що вакцинація потрібна, але є такі певні умови, зокрема, якісь юридичні нюанси, які не враховані, не виправлені, і тому склалась така ситуація, як склалась, по суті, маємо колізію. Скажіть, ви ж були народним депутатом України, так, 8-го скликання, чому не було спроб усунути цю колізію і якимось чином впорядкувати всі ці закони і підзаконні акти, які регулюють іти дітям невакцинованим в школу чи не йти? Є повноваження Верховної Ради, а є повноваження виконавчої влади. Те, що стосується вакцинації, воно віднесено повністю до повноважень Міністерства охорони здоров'я, які має
змінювати табель вакцин, які має адаптувати ту ситуацію, яка відбувається, до потреб держави. Для цього є виконавча влада. Все ще те, що стосується паспорту вакцинації, воно не потребує, ну, тобто, в принципі, можна законодавчо це врегулювати, але тоді буде дуже складно вносити зміни. Тому це просто регулюється наказами Міністерства охорони здоров'я. Але, на жаль, сьогодні в Міністерстві охорони здоров'я працює абсолютно непрофесійна команда. І я зараз маю ще можливість звернутися до майбутніх народних депутатів і очільників. Прошу, у нас є професіонали, є професор Волянський, є професор Дубовська. Їх потрібно долучити до того, щоб ми не тільки на сьогоднішній день говорили про вакцинацію, а говорили про зовсім інші речі, без яких подолати епідемію буде неможливо. Тобто всі сконцентровані на вакцинації. Але однією вакцинацією епідемію, ще раз наголошую, подолати неможливо. А вона у нас сьогодні є, але не зголошена.